Слава Україні! Шановне товариство, максимально прагматично, максимально без філософії підходимо до справи. На превеликий жаль, влада лукавить, і вона грає не за правилами. Чого вартує дозволи одним під час карантину працювати і заборона іншим? З цього треба виходити. Якщо влада не діє так, як в цивілізованому світі, як Німеччина, наприклад, 130 мільярдів євро в реальний сектор економіки. І якщо працівник на карантині, то виплачує йому 60% від зарплати держава, а не підприємець. Якщо ж держава не допомагає бізнесу грошима, то має бути інший принцип. Не заважайте нам самостійно виживати в цих умовах. Допомагайте. Тому спільна ситуація малого середнього бізнесу, незалежно чим ви займаєтеся, тільки разом зможе дотиснути владу. І вимоги мають бути чіткі. Перше, малому середньому бізнесу і ФОПам єдиний соціальний внесок. Зніміть за другий третій квартал. Дайте людям можливість ФОПам за квартал, коли вони вимушені були не працювати. Зніміть єдиний податок, не знімайте з них. Для людей вже немає грошей за що купувати. Великі підприємства, навіть фармакологічні, відправляють сьогодні людей у відпустку за власний рахунок, бо немає за що купувати вже в аптеках ліки. Хоча б ПДФО не знімайте з мінімалки, з мінімальної зарплати. Дайте якісь можливість грошей. Хто працює з ПДВ, знає, що ми вертаємося сьогодні, Україна вертається в часи Азаровщини. Сьогодні зніміть ПДВ, хоча б з ліки, дайте 3%. На продукти харчування, хоча б 5% на споживчий кошик, щоб люди могли купити. На пул, будь ласка, на товари великого вжитку, будь ласка, 30 ставте. Але на необхідне дайте можливість людям заробити. Наступне. Забудьтеся поняття, вибачайте за непарламентський вислів, штрафувати ФОПи через заднє число за 17-й рік, за 14-й рік. Приходять вітальничка від податкової. Залишилася вона податковою. Вона не змінилася. Державні банки, подумайте, як дати сьогодні людям фінансування кредити. Державне замовлення на завтра. Сьогодні дайте бізнесу гроші. Він завтра вам віддасть продукцію і послуги. Чітко розкресліть, що державна влада має відповідати, що місцева. До місцевої влади. До порівняння. Бюджети міст, ОТГ, наприклад, Львова. 64% цього коштів, які збирає місто Львів, це є ПДФО. Якщо сьогодні людина відкрила ФОП, місцева влада їй тисне руку. Але якщо підприємець відкрив 5 робочих місць, місцева влада їй кланяється в ноги. До прикладу, 33% – це місцеві збори. 0,5% – це туристичний збір. Тому тільки робочі місця – це наповнення бюджету. Тому якщо вам хтось скаже, що він переговорив з прем'єр-міністром по телефону, чи по скайпу, чи по зуму, тільки документ. Чомусь епіцентру вистачило можливості в один день забігти в кабінет міністрів і отримати зразу відповідь, дозвіл на працю під час карантину. Будь ласка, тільки документ. Це є основа взаємин з владою. Не слова. Місцева влада напряму зацікавлена в робочих місцях. Вона має максимально допомогти місцевому бізнесу. Це і податок на землю. Це і податок, це є орендна платня. Це максимальна закупівля товарів і продукції. Це максимальні програми допомоги. Тому розпорядження міського голови, розпорядження голови адміністрації, розпорядження голови обласної ради про заборону капітальних видатків на некритичний бізнес,
Не можна сьогодні під час карантину платити 160 тисяч за соцопитування. Не можна цього робити. Не можна давати 100-тисячні премії своїм заступникам, коли люди не мають за що прожити. Не можна собі думати поставити якусь душову кабіну за 750 тисяч під час карантину. Але це має бути розпорядження для фінуправління. Тільки тоді воно не буде цього робити. Сьогодні ваше завдання спільно, разом стати і вийти на позицію, коли має бути рівність і справедливість. Важко зрозуміти, коли відкривається магазин з продажу алкоголю, напевно, для підняття імунітету, і не відкривається фітнес-зал. Чому цьому можна, напевно, там більше буде імунітету для людини? Напевно, щось є за цим? Оці речі основою чітка вимога і чіткий документ, який має підтверджувати дії влади. Інакших варіантів немає. Влада має дуже слизьку, дуже слабку позицію. Вони це знають, юридично визнають. Вже міністр юстиції визнає про те, що розпорядження, постанова Кабміну є слабкою юридично. Але залазити з ними в юридичну боротьбу – це на завтра. А сьогодні треба допомогу бізнесу. Тому ці кроки, ваші кроки, мають бути настільки міцні і спільні, щоб влада боялася. Влада боїться тільки двох речей. Це засоби масової інформації і люди на вулиці. Більше влада нічого не боїться. Тому спільно, разом і до перемоги. Слава Україні!